Дуже важливим, що все ж таки звернутися до спеціаліста за медичною допомогою. Для цього є і як і поліклініка, де є лікарі-терапевти дільничні, але відповідно ті спеціалісти вже вищі інфекціоністи. Але також є наш стаціонар інфекційної лікарні, де можна прийти і запитати за консультацією і про необхідність лягти на лікування. Тому що то є дуже важливо, бо якщо виникає таке тяжке зневоднення, то яке дуже тяжко потім відновити, іноді воно не може компенсуватися тільки оральною регідратацією, тобто це означає, що тільки питтям відповідних розчинів, але мусить бути введене внутрішньо вену. Ось. Це, що стосувалося отруєння. Ви кажете, що антибіотики не варто приймати огульно, так? Так, я би не... Власне, антибіотики то не є щось таке дуже просте, тому що діючи на одні бактерії, на одні організми дуже позитивно, вони в той же час можуть руйнувати нашу мікрофлору, яка є дуже важливою для нас і для нашого організму, яка не є зайвою. І відповідно, полікувавши одне захворювання, одну хворобу, ми можемо викликати так званий дисбактеріоз, який також дуже поширений. І відповідно, це є ще тяжче десь ускладнення після антибіотикотерапії. Тому надзвичайно важливо є все ж таки звертатися до спеціалістів, які зуміють адекватно призначити терапію. Тим більше, що появилися вже нові препарати, хімічні препарати, які також були би добрими для лікування. Ну, а в нас звикли що? Випити, ну, в крайньому разі, вугілля, так? Так, то є дуже добрий сорбент, але також знову будемо говорити про те, що появили вже нові сорбенти, які мають якусь більшу... ефективність дії. Мовою медиків біодоступність і, власне, так, кращу ефективність. Тобто, але знову ж, все ж таки, десь ми маємо формувати ту культуру сучасної людини, що має розуміти, що якщо є хвороба, пробуємо на початку самі лікуватися. Але якщо не вдається, не треба дотягати до останніх таких тяжких ситуацій, а треба прийти до спеціаліста, навіть порадитися просто, що так і так, я з'їв, щось було тяжко і так далі. Та ж сама поліклініка, вона не є, це ж не є стаціонар. Тобто все одно тут є консультативно більше робота. Тобто, що приходить пацієнт, питається, чи то є правильно, чи ні, лікар вже коригує. Але все ж таки краще це робити під наглядом спеціаліста.